Робота подвигається близько місяця. Звісно, що добре. Людям буде добре, що поблизу. Зростає на очах. Проектом передбачено, що майбутня амбулаторія буде мати також житло для лікаря. Все в рамках медичної реформи. За словами сільського голови, ЗІР не розбудовується. Наразі налічує більше 1000 дворів, майже 3000 населення. Відтак створення медзакладу край необхідне. У нас медпункт є в приміщенні сільської ради, от компактненько, ми там як в рукавичці на сьогоднішній день розташовані. Тому сьогодні стало питання створення амбулаторії своїм сімейним лікарем, от, збільшення приміщення, адже сьогодні звертається дуже багато людей, тим більше на сьогоднішній день в дії реформа медична. От, ми це все розуміємо, що це нам потрібно. От, хоча нам тут і близенько до районного центру, але це буде наше своє. Крім того, у Березному триває будівництво дитячого садочка. Навчальний заклад матиме можливість створити 30 додаткових робочих місць та прийняти 150 дітей. Обіцяють завершити роботи до 2020 року. В цьому році виділено 11 мільйонів в загальному на даний садочок, і він повинен бути накритий, змурований і накритий. І якщо все буде нормально, ще закриємо контур вікнами. На слідуючий рік в даний садочок одна із черг має бути запущена в експлуатацію. Анастасія Кучеренко, Владислав Кругляк. Новини Рівного.